Президентські дебати – бути чи не бути? Баталії довкола спічу двох кандидатів на пост глави держави не вщухають. Є різні пропозиції на стадіоні чи у форматі телемосту. Однак закон говорить одне – диспут кандидатів повинна забезпечити ЦВК. А відбуватися це має в ефірі «Суспільного мовника» і за державні кошти. Один виклик кидає, інший приймає. Дебати кандидатів на пост президента перетворилися на онлайн-перекличку. Політики ніяк не можуть дійти згоди. Їм не підходить місце проведення, дата чи навіть модератори дійства. Замість того, аби дотримуватися виборчої процедури, дехто з кандидатів вирішив внести свої корективи у цей процес і замість дебатів зробити шоу. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Чинний глава держави погодився на стадіон. Втім, і тут не все мирно. Зеленський хоче дебати 19 квітня. Порошенко пропонує у цей день прийти до студії національного телемовника, а на Олімпійському організувати зустріч 14 квітня. Та такий розвиток подій Зеленському не до вподоби. В останню неділю, коли ще можна проводити дебати, вас на стадіон, який ви визначили, 14 числа о 14 годині, запросили на дебати. Зустріч у вас, наскільки я розумію, завтра у вас буде час, повернутися до Києва. Вас чекають мільйони. Ну, слухайте, у вас погано. У вас погано. Ні, я не закінчив. Тому майте терпець послухати мене. Однак від закону не втечеш, а він говорить, що проведення офіційних теледебатів між кандидатами в президенти має відбутися в останню п'ятницю перед голосуванням. У нашому випадку 19 квітня. І хоча теледебати річ не примусова, а рекомендаційна, не варто забувати, що вона не безкоштовна. Перемовини в ефірі «Суспільного мовника» відбуватимуться за державні кошти, а от за агітаційний плацдарм на Олімпійському кандидатам доведеться платити самим. І обійдеться таке задоволення свого політичного его щонайменше у 6 мільйонів гривень. Виникає запитання, більше нікуди витрачати кошти, чи просто комусь потрібна публіка для розігріву. Медійний кандидат Зеленський, він не націлений грати по абсолютно таким чітко виписаним правилам, які регламентуються в даному випадку законодавством. Оскільки чітких відповідей немає досі, люди в очікуванні. Натомість юристи наголошують, закон прописує усе до найдрібніших деталей, включно з часом приїзду кандидатів та правилами жеребкування. Тож нехтування цією процедурою точно не піде на користь комусь з кандидатів. На вулиці Мельника, власне, в приміщенні цієї телерадіокомпанії має провестися протягом години часу дані теледебати. Там чітко регулюється все, тобто навіть жеребкування між цими кандидатами, хто перший виступає, цей, хто перший виступає, він і останній буде мати завершальне слово. Також у законі зазначено, що модератор цього дійства має бути аполітичним, не коментуючи будь-які висловлювання кандидатів. Центральна виборча комісія, вона відповідно до договору зробить всі необхідні кроки, виділить кошти, суспільний мовник, облаштують студію, все буде підготовлено і ми будемо на них чекати. Якщо хтось з кандидатів не приходить, інший за цим положенням, про яке я казала, має право одноособово агітувати, власне, за себе протягом цієї години часу. Суспільний мовник не засмутиться, якщо опоненти взагалі не прийдуть. Вже навіть придумали, чим у такому разі заповнять ефір. Якщо жоден з кандидатів не з'явиться, у нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру, ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бігучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова «перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати». Жодних покарань для кандидатів у президенти у випадку ігнорування дебатів закон не передбачає. Разом з тим, кандидати на пост президента мають виконувати закон. Тобто, якщо ми не маємо там в обов'язковому порядку мають бути присутні, на мою думку, не означає, що можна нехтувати цією нормою закону, особливо в умовах, коли окрім такої прямої норми закону, є ще і значний суспільний інтерес.
Додамо, що на проведення офіційних теледебатів в студії національного телемовника передбачено понад 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Відбутися вони повинні 19 квітня о 20-й годині. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.